Вітам всіх! Вчора вибралися ми ще з Реджини до дачі, аби відпочинуть в останніх днях лата. Жека є дуже пінкна, генші пливає на бейджі, дуже пінкна природа. Чалися ми на краще відео з бабчою, але вятр перешкодив. І я вам зараз трохи оповідам, це хочалось би в тем відео оповідати вам. Утро я йду до Польщі, була на Україні 9 місяців. Мені ви оні дуже швидко. Юж тест не за Польщу, за моїми приятелями. Постановив вже бенди мешкати віддільні двойка, все мешкати уж сама. Винаймі покой за 450 злотих, тобто єдний покой. Дом знайду ще поблизу школи, є склеп поблизу, бібліотека. Всього добре. Хоче я ще вам повідомити, що і цьому бракувало на Україні. Не було самоходу, щоб десь поїхати з родиною. Коли буду в Польщі, навчуся ще право до самоходу. Хотіли ми з родиною поїхати на море, але не вийшло. В тому року я з дуже горонцю, кілька разів тільки був дощ. А є ще мій брат іде до першого класу утро. Утро зробив відео, як виглядає у нас 1 вересня. І є ще зробимо відео, якщо ви то хочете, нашого міста. Ну, і це вас інтересує, напишіть в коментарях. Всім гарного дня, до відзення! А ну давай пробуй, какой арбузик на базаре взяли. Раньше у нас тут росли арбузы, но этот год никто не садил, потому что нет полива. О, этот вроде бы спеленький. Давай, разрезай. Мы сейчас быстренько оформим его. Как хочешь, ну давай показывай, как арбуз разрезать. Давай. Это наш виноградик, но он еще немножко такой зеленковатый. Гроздья большие, но еще надо ждать. Очень жарко, березы листочки скидывают свои. А вот можжевельнику красота. Стоит такой зеленый-зеленый. Колечка, кушать иди. Вот таких цветочков очень много, которые растут на бугу. Называется деребник. Он еще и лечебный и очень хорошо растет на водоемах.